Вчора, наприклад, прийняли закон. Ви знаєте, я дуже поважаю український парламент, тому що він вибраний волею народу України. Але я переконаний, що український парламент повинен поважати країну. Ну, є ще багато цікавих ідей. Ну, можна гривну один до одного прирівняти до долара. Можна по вартості 1 кілограм сала прирівняти до 1 кілограма золота. Можна ще пару цікавих реформ провести. Ну, наприклад, щоб зразу після дитячого садку дати можливість піти на пенсію. Це ж популярно буде. Чи ще реформу. Всіх звільнити від податків. І ще, щоб не ходили на роботу, і щоб держава всіх утримувала. Аплодувати будуть перед місцевими виборами? Не знаю, правда, хто і кому. Тому я прошу, щоб парламент разом з урядом, разом з президентом далі ніс всю політичну відповідальність за проведення правильних, складних, але ефективних реформ в країні.